Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти, риболови! Ви дивитесь канал «Франківський спінінгіст». Сьогодні ми з Лесиком приїхали в село Огрушку. Він вже ловить, зараза, половити окуня, а може і щуку. Так що дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Може щось і зловимо, в принципі. Погодка класна, трошки вітерець боковий, є окунь, щука. Так що все за нас. Воу! Поняв? Я витягав блісну і сів окунь під ногами. А до речі, такий нормальний, ти бачив? Ні, на два. Двойку ломить, чи тройку. Кльова блісна. Коротше, потвічив я воблери, отакі от. Аміго. Що, злове? Потвічив, я сьогодні ловлю на два водилища. Одне водилище Yamaha Blanks Varius, а друге в мене буде Graphite Leader Finesca. Ось така. Прототипчик лімітований. Зараз спробуємо окуня, бо у Леска окуня клюють. Що, друзі, в мене є перша рибка на силікончик, на танту, в принципі. Зараз я вам її покажу. Це супер окунь. Грушка рулить. Ну, в принципі, окунець, ну, реально, ну, от, на палець. Але другий заброс. Я думаю, буде весело. Бейдин-бейдин. Коротше, друзі, скільки вже десь часу пройшло, як ми приїхали? Ми приїхали в 8-й? Може, навіть пізніше. Вже 2,5 години без покльовки. У Лесика було пару покльовок окуня, був вихід щучки маленької, але вона не взяла. І я зловив 2 окуня на пальчик, і, в принципі, все. Заплатили ми по 100 гривень за риболовлю. Прийшов такий дідусь вусатий, такий випивший, і сказав, що платіть, хлопці, або їдьте. Коротше, ми заплатили і ходимо тут, пробуємо. Кидаю я воблер. Пробував я на 2 грама на силікончик, але в принципі, безрезультатно. Прийшли в другу частинку озера. Ну, я за наноокунь, Лесик казав. Перейшли ми в другу частинку озера, тут менше вітер. І от я кидаю сальмо перч і рівномірною проводочкою кручу. Так, сальмо перч не приніс результатів. Хочете, можемо заглянути в мою коробочку. Що би ви вибрали для водойми під назвою «Грушка»? Я, в принципі, не знаю. Зараз попробую покидати щось 110, а потім попробую половити окуня. Два водилища — це круто, до речі, ні в чому собі не вмив. От покидаю такий от Аміго 110. Ви би що покидали? Ну, напишіть в коментарі. У мене тут є Антрекс, в мене є тут Мегалон, в мене є, ну, це поверхнева приманка, Інквізітор. Напишіть в коментарях, щоб ви покидали. Ну, а ми продовжуємо ловити. Зараз поставлю 110-ку. Попробую тут ніби глибше трошки. Він суспендер.
на повільних проводках по твічу. Такий красень полетіла. Так он йшов тут за плавочку і пробую на там-то 1.5 дюйма і 2 грами. Найшов заплавку, ну вже не знаю. Розстроївся я, звичайно, сьогоднішнім кльовом. Говорить, от рибачок там зустрів одного, каже, що навіть плотва не клює. Не знаю, як це в загальному сказується на кльові щуки, в принципі. Але на 2 грамчика, на танточку, тут така глибинка трошки є, невеличка протока, і не клює окунь. Це щось капець. Чупа-чупсна рибалка. Чупа-чупсна. Чупа-чупсна. Ну, зато відпочинок. Звичайно, за таку риболовлю на платній водоймі давати 100 гривень. Це за дофіга. Та взагалі я вважаю для спінінга 100-150 гривень. Це за дорого. До того ж рибу відпускається. Тому за дороговато. Ну чого ще, половимо годинку другу. Ти зробимо якісь підсумки. А? Нічого. Нічого. Такий тут тіньочок, затишок. Думаю, конець мав би бути, а нема. Я б вже пробував, до речі, твістер сьогодні. Пробував твістерочок. Фенсі-грабчик. Пробував там, де в різних кольорах. Станов тіньочок. В звичайських водоймах має бути повно дрібного окуня, який мав би розривати. Ну, колись я того року був тут один раз, то було багато покльовочок дрібного окуня. Хотілося щось грубше зловити. А не вийшло. А цей раз і дрібного нема. Ще й вітер дує боковий. Нічого, вирубачу. Може таке щось і буде. Така стіночка камишика. Ну що, друзі, покинули ми село Грушка з цим мега-крутим платником з окунями на пальчик, 5 окунів. І вирішили переїхати на Ворону. Лесик мене, до речі, вмовив, за що йому дякую. От на танто отакий от окунець. От вам і платник, от вам і 100 гривень за риболовлю. Отакий от окунець. Ми зараз на Вороні, продовжуємо риболовлю. Ха-ха, ще один. Понял? На камеру. Окунчик на камеру. От такий от на танто окунчик. А? Такий самий. От такий от. Я закинув вон під самим берегом, там є такий корчик. І от такий окунець. Відпускаємо.
кульчик. Є рибалка. Люрик не обірвав, вже класно. Зараз спробую 2 грамчика поставити. Ловив на 1 грамі. І таке враження, що треба трошки більше. Тому зараз поставлю 2. Є 2,5. Нехай буде 2,5, що не. Гачок 6 номера, 2,5 грама. Тут є такі глибинки непогані. Я думаю, що це якраз. Була у мене, до речі, така гарна покльовка, напевно, щучка. Але не зрізала нічого, просто не просіклася. Опа! Щучка! Клас! Дивіться, який щипачок невеличкий. От і щуку сьогодні ми зловили, за самий. Клювчик. Відпустили. На швидкітки проводишся апстрімом клюнула. Ну продовжуємо. Такий характерний запах щуки тепер в руках. Так, цікаво, цікаво ворона. Рідко на ній ловлю. Що, друзі, дивіться, галавель. Галавель на танту. Покльовочку не зняв, бо я вже збираюсь, в принципі, але думаю, що трошки покидаю. І от такий галавельчик тікає. Такий галавельчик на танту, зараз його відпустимо. На танту. Оп. Так задав, капець. Що, друзі, це була ворона, яка скрасила наш сьогоднішній нульовий результат в гружці. Отже, висновок нашої риболовлі такий. Нехрен зациклюватись. Нема чого їхати на платнік, якщо є чиста, класна домашня річка, недалеко від Франківська, з окуньками, щучками, лавликами. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім, вон Лесик, всім, па-па.